Ну, а двом службовцям Тернопільського ТЦК повідомили про підозру у катуванні та незаконному позбавленні волі людини. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. Раніше проти працівників військкомату порушили кримінальну справу. Їх звинувачують у жорсткому і жорстокому побитті двох призовників. Нині ж слідчі ДБР спільно з СБУ зібрали достатньо доказів протиправності їхніх дій. Зокрема, виявили, що спершу військовослужбовці зупинили місцевого мешканця для перевірки документів. Побачивши, що той народився в російському Мурманську, хоч і є громадянином України, йому запропонували проїхати до військкомату. Після відмови тернополянина силоміць заштовхали до автомобіля, завдаючи при цьому ударів. Згодом його та ще одного мобілізованого побили прямо у стінах військкомату. Відео цього інциденту, нагадаємо, днями потрапило у соцмережі.